Ну, в Україні екзит-пол – це більше, ніж екзит-пол, це більше, ніж просто першим дізнатися, хто переміг. В Україні екзит-пол – це можливість дізнатися, чи чесно переміг той, чиї результати оголосила Центральна виборча комісія. Тому що у всьому світі екзит-пол – це, щоб дізнатися, хто переміг. В Україні це ще індикатор демократичності виборів. 2004 рік показав, і, власне, екзит-пол показав національний 2004 році, що були фальсифікації під час другого туру, і це призвело в тому числі до відміни результатів. Тому цей екзит-пол, який нас чекає на парламентських виборах, так само стане індикатором їх демократичності. Якщо дані екзит-полу, якому довіряє громадськість в Україні, будуть не співпадати з офіційними даними Центральної виборчої комісії, то питання, в першу чергу, виникнуть до Центральної виборчої комісії, значить, не все там було добре. В Україні дійсно вже цілі паради екзит-полів на кожних виборах. Більшість з них – це, звичайно, авторитетні, але національний екзит-пол, який проводять Демініціативи, він вже з 98-го року на всіх виборах. До нього в мене особисто найбільше довіри. Я думаю, так само довіри і в українському суспільстві, тому що перші екзит-поли в Україні провели демократичні ініціативи, і з тих пір кожні вибори вони проводили. Тому я кажу, вважаю, що інші теж будуть більш-менш професійні, але в першу чергу я буду прислухатись до даних Деміністерства.